Випускниця першої української гімназії імені Миколи Аркаса Софія Похвальна склала зовнішнє незалежне оцінювання з біології на 200 балів. Говорить, біологією захоплюється з 8 класу. Готуватися майже не довелося, тому що завдяки участі в Всеукраїнській учнівській олімпіаді була дуже хороша база, так скажемо. Тому приділяти цьому уваги дуже багато не довелося. Для складання зовнішнього незалежного оцінювання з біології відводилося 180 хвилин. Дівчина говорить, відповіла на 50 тестових питань за 30. Було питання про будову серця, тому що там, щоб його швидко вирішити, потрібно було знати все це на пам'ять, а я його не знала на пам'ять, тому довелося думати логічно і спам'ятовувати ці всі моменти. Думала, що це досить мала вірогідність того, що я наберу 200 балів, тому що це все-таки лотерея невелика на екзамені, і могли все-таки бути якісь питання, на які я не змогла б відповісти. Я думала, що в мене буде десь 197, але якось вийшло все дуже добре. Допомагала готуватися Софії до зовнішнього незалежного оцінювання її вчителька з біології. Розповідає, що протягом навчання в гімназії Софія неодноразово брала участь в олімпіадах з біології. Тому результат ЗНО не є неочікуваним. Займалися, звісно, переважно позаворучний час. Це були і тести, і повторювали матеріал за всі 6 років навчання біології, і розв'язували різні тести. Вчителька говорить, що завдання зовнішнього незалежного оцінювання з біології цього року складними не були, але багато завдань було на логічне мислення. Були завдання і по ботаніці, і по зоології, і по людині були завдання, по загальній біології і будова клітини була, і по генетиці. Тобто завдання були повністю за весь курс біології, починаючи з 6 класу. Загалом на Миколаївщині 6 випускників набрали максимальний бал на зовнішньому незалежному оцінюванні. Це три учасники, які набрали 200 балів з англійської мови, і три учасники, які набрали максимальну кількість балів з біології. Загалом, якщо ми говоримо про англійську мову, це представники таких навчальних закладів, як Миколаївська спеціалізована школа номер 22, Миколаївська загальноосвітня школа номер 19 та Миколаївський муніципальний колегіум Володимира Чайки. І біологія – це, знову ж таки, 22-19 школа і перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. Учасники основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання в 2021 році вже отримали результати в своїх особистих електронних кабінетах. Офіційна інформація щодо всіх результатів зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року буде опублікована в кінці серпня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Нагадаємо, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання завершилась 15 червня, а 29 червня стартувала додаткова сесія. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.